У Дніпрі відбувся освітній форум. Що вдалося зробити? Такі питання розглядалися. Будемо дізнаватися від Ольги Цвігун, співзасновниці освітнього холдингу. Пані Олю, дуже дякуємо, що ви з нами зараз. І ви зможете розповісти, що ж вдалося, які основні питання, які важливі питання у освітньому процесі ви вирішували і до чого дійшли все ж? Тому що були зібрані і представники освіти, представники влади, представники бізнесу. І ось те порозуміння, яке вдалося таки отримати на цьому форумі, воно варте таких важливих, мабуть, висновків. І ви сьогодні зможете про це нам розповісти. Так, дуже дякую за запрошення. Ви знаєте, основне, що можу сказати після форуму, це що надія є. І чудово. Чутки, знаєте, про все пропало. Іноді такі настрої виникають, тому що ситуація важка у Україні. Да? Але ці чутки сильно перебільшені, нічого не пропало. І дуже добре, що була присутня влада на форумі, тому що вони прямо навели нам цифри, які, знаєте, ну, дуже надихають, тому що ось стереотипи працюють, що підприємства закриваються, не витримують 4 роки, ну, 2 роки карантину, 2 роки війни, так? Але виявилося, що навпаки у Дніпрі, Дніпропетровській області ще й відкриваються підприємства і є ще релоковані з інших областей, нам навіть назвали цифри, наша Дніпропетровська обладміністрація, що більше 1300 нових підприємств наша область прийняла за чудово. Останні 2 роки. Тобто регіон має можливості розвиватися досить таки успішно. Да, так. І ми те, що зараз бачимо, і бачимо, який розвиток є на сьогодні, незважаючи ні на що, люди продовжують робити свою справу. І це говорить про те, що нам потрібні освітяни, що, які будуть вчити майбутнє покоління, і ми будемо наповнювати робочими місцями наше місто у області, регіон. Так, на потреби бізнесу. І ви знаєте, друга гарна новина, що освіта також не пасе задніх і також зовсім не все пропало. Я була дуже здивована рівнем наших освітян, тому що були присутні представники загальної середньої освіти і професійно-технічної, і вишів. І коли ось я чула від керівників шкіл, що вони цитують Давоський економічний форум, вони знайомі з прогнозами футурологів, вони беруть до уваги такі поняття, як hard skills, soft skills, навички, які потрібні в майбутньому світі, і вони використовують ці всі поняття в підході до навчання дітей, я була дуже вражена. Я думаю, що багато наших глядачів також цього не чекаєш, так, в нас. Це прогрес. Так. І хочеться, щоб освітніх закладів, які розуміються на цих поняттях, було більше. І щоб ми справді освіту трошки перелаштували, так? Щоб дітям приємно було вчитися, щоб вони розуміли, для чого вони це роблять і що вони будуть мати на виході, коли вони вже закінчать учбові заклади. Ось це дуже гарний аспект ви піднімаєте. Знаєте, мені здається, що ви були присутні на цьому форумі. Тому що так, у освіти є всі потрібні інструменти, але через проблеми, через війну, через карантин, через онлайн-навчання у нас в деяких районах області не відновлено ще офлайн-навчання у школах, так, тому що це небезпечно. І втрачається, нам здається, що це освіта у такому поганому стані, да? А насправді це отакі виклики часу, і більше форум був направлений на те, як нам подолати саме ці виклики. Наприклад, виступав у нас представник Маріупольської освіти, керівник відділу освіти Маріуполя, який зараз знаходиться у місті Кривий Ріг по зрозумілим причинам. Mm-hmm. Так, ось це виклики, да, як триматися разом, як не втратити освітян, вчителів, як не втратити учнів. Так?
Ось так, дуже серйозні питання. І стояло питання саме практичності освіти, тому що теоретичні знання, вони є в програмі. Ось такий легкий приклад – Excel. Да? Хто б не чув про Excel? Це навіть не сказати, щоб IT якийсь навик. Це звичайний, як ми кажемо, юзер, да? Хороший користувач, будь-який офісний працівник повинен знати Excel. І це є в шкільній програмі. Тому виші не включають це в свою програму. Ну, навіщо? Так? Вже вивчили. Вже вивчили. Вже не треба. Вони так вважають, що вже вивчили. А приходять випускники шкіл, і вони не знають Excel. І якщо цього нема в програмі вишів, виші зараз, ну, виходять з того, що треба, знаєте, впевнитися, а чи є ці знання, які ми вважаємо, що вони є, тому що вони включені в програму, але оці 4 роки були настільки складними і для дітей в тому числі, да, що дуже багато прогалин. Та? І з цих практичних знань або є теоретичні знання. Ну що таке теоретичне знання Excel? Ну, звичайно, ти так. Ти прочитав, це що він, навчання, що це він да, існує, але ні формули, ні таблицю ти зробити не можеш. Так? Тому практичність навчання на форумі, ну, це був дуже гостре таке питання. Чи вдалося все ж дійти до висновків і які є пункти, над якими будете працювати, можливо, ну, всі разом будемо працювати, так можна сказати, вже цього року? Ми домовилися, що ми створюємо практичну групу, яку, знову ж таки, війде і представники влади відуть, і представники підприємств. До речі, хочу сказати, що також була вражена кількістю учасників форуму, тому що коли заявляєш тему освіти, то чекаєш, що прийдуть освітяни, так? Але ось була приємно здивована, у нас була реєстрація перед форумом, і виявилося, учасників, які прийшли, зазвичай, ну, на заходи приходять трохи менше людей, чим реєструються. Ну, в когось не вийшло, хтось просто так зареєструвався. А до нас прийшло більше людей. Та це, ми бачимо зараз це показує, велику що тема людей. Гостра, так? І було дуже багато представників бізнесу. Це також показує, що вони розуміють, що вони мають вже втручатися, мають бути присутні у процесах освіти, починаючи навіть зі шкільного віку, не кажучи вже про професійно-технічне навчання і про вище. Ось, і тому ось, закінчуючи відповідь, да, на ваше питання, до чого ми прийшли, що буде створена група, яка буде пропрацьовувати намічені питання глибше і поновлювати цю координацію. Тому що також, що дуже приємно здивувало, це обізнаність влади у питаннях, які хвилюють підприємства. Ті підприємці, які були дуже, там представники були знакових підприємств нашої області, і, знаєте, аж така гордість бере, що вони заявляли, що вони в діалозі з владою. Нема такого, знаєте, знову ж таки, стереотипи, що влада, найкраща допомога від влади – це коли вона не втручається. Ні, от навпаки, підприємці казали, що в нас є діалог, ми можемо прийти, нас вислуховують, наші потреби чують, є координація. І в професійно-технічній освіті, тому що цих спеціальностей більше всього зараз не вистачає підприємствам, там також є координація між владою і підприємством. Це було, знаєте, ми декілька таких випадків навіть роздивилися на форумі, як гарний приклад для інших підприємств, які, може, не такі ще великі, вони, ну, не знали, що це можливо, да? А це як рольова модель для них. І я вважаю, що тепер, ну, буде більше таких випадків. Пані Ірино, справді ми
я перепрошую, Оля. Пані Оля, з приводу того, що ми з вами говорили минулого разу, це реформа освіти, вищої освіти, так? То ось як з цим питанням, чи вже цього року почнеться реформа, чи вже ми будемо бачити результати, і чи можемо ми сказати, що це буде на краще? Так, реформа почнеться, і це не залежить від нашого форуму. Тому звичайно, що сама по собі, це, але все да, ж, може, знаєте, є, давно, були якісь так, ваші бачення. Так, да, знаєте, на форумі ми зробили голосування, там був створений чат, і гострі питання ми винесли на голосування, щоб зрозуміти точку зору суспільства. І це гостре питання, чи потрібна взагалі вища освіта, чи вважаєте, що вона відповідає нормам сьогодення, що вона готує потрібних спеціалістів. І більшість, на жаль, більшість респондентів відповіли, що ні. Але, тим не менше, коли був задане питання, але чи потрібен диплом, навіть якщо він не гарантує знань, більша половина написала, так, потрібен. Тобто вчаться тільки, щоб отримати ось якось папірець, так? Так, і це показує, що треба працювати ще й з суспільством і формувати точку зору і думку громади. Тому що це також стереотипи. Так, це не являється правдою, тому що, можливо, хтось розчарований тим навчанням, який він вибрав, чи не одержав ту професію, про яку він мріяв. Так? Але коли ми задали саме це провокативне питання до вишів, були представники наших кращих вишів Дніпропетровська, мені було цікаво, що ж ректори відповіли. Яку відповідь вони дадуть, так? І, знаєте, щастю вийшли з цього питання. Вони сказали, що так, вища освіта не потрібна, якщо ти хочеш отримати її для галочки, чи тому, що батьки тобі так сказали. Але зараз настільки високотехнологічні процеси на підприємствах, що навіть професії, які раніше вважалися, як це сказати, ручними, так, що люди працюють руками, вони зараз потребують дійсно глибоких знань з різних предметів. І не завжди можна ці знання одержати в професійно-технічному училищі. Тобто ще треба довчитися. Тому, розумієте, на питання, чи потрібна вища освіта, якщо ми хочемо бути розвиненою державою, так, то відповідь так, вона потрібна, тому що ми не хочемо працювати, знаєте, лопатою і сокирою. Звичайно. Да? Хочемо працювати, і знаєте, навіть в професійно-технічній освіті це розуміють, що було для мене прям новиною і дуже цікавим, що деякі наші коледжі, вони використовують станки і обладнання, яке ще не використовується на підприємствах. Настільки новітні, що вони готують спеціалістів, чекаючи, що через рік, два, три, поки вони довчать цих дітей, це обладнання вже з'явиться в області на підприємствах. Що хочу підкреслити, що освіта мислить на кілька кроків вперед. І це було основним досягненням і висновками форуму, що у нас все є для успіху, так? Тільки ми, недостаток інформації про це, ми вважаємо, що цього нема, чи освіта відстає, чи щось таке. Пані Оля, але ж треба ще і робити такий ще висновок, що у вас зібралися, на форумі зібрались кращі представники. Тобто, звичайно, ми розуміємо, що серед мільйонного населення і є ті люди, які, можливо, не так вже і володіють ситуацією, і, можливо, є і представники і тих професій, які хотіли би, щоб можна було їх покращити, так, і все інше. Тобто тут іще треба робити, можливо, там похибку на те, що це тільки кращі представники були. Звичайно, це були ті, хто дивляться в майбутнє, хочуть розвиватися, бачать своє майбутнє у нашій області. Так, я розумію, але для цього такі заходи і робляться, знаєте, щоб надихати. Наприклад, був дуже цікавий кейс, коли
одне підприємство, дуже потужне в нашій області, поділило з владою проєкт ремонту професійно-технічного училища, тому що в них гарних готують і потрібних спеціалістів, але дуже, ну, нема ремонту простим язиком. Ще совдепівські класи, совдепівські меблі, навіть туалет. Тобто, ну, за допомогою цього форуму можна було вирішити і такі питання, так, практичні. Так, розумієте? Ось, і ось це дуже гарний приклад для інших підприємств. Якщо ви бачите, що ви розвиваєтесь через кілька років, вам потрібно буде ще більше і більше працівників. І ви знаєте, де їх готують, але діти не йдуть туди не тому, що це не престижна спеціальність, тому що там умови для навчання не створені. Якщо дитина закінчила якусь гарний ліцей чи якусь гарну школу з прекрасним ремонтом, на зараз дуже в області є сучасні школи, дуже гарно відремонтовані, не дивлячись на обставини. Да? Звичайно, ну, такі діти, ну, вони не хочуть іти в погіршення умов, да, і там кілька років провести. І ось, а це... тим більше, якщо гуртожиток ще буде, так, їм надано гуртожиток, а батьки подивляться, так, приїдуть, скажуть, ні, ми в таких умовах ось не будемо вчити свою дитину. Навіть якщо б вони хотіли, так, щоб дитина, звичайно, одержала, звичайно, цю спеціальність, вони знають, що це перспективно, умови важливі. І це настільки нескладно поправити тому ж бізнесу, так, якщо вони об'єднаються і разом з владою зроблять такі проекти. Величезний плюс. Так. Пані Олю, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Да, і ще в нас останнє питання залишається. Я хотіла запитати вас з приводу ось того, що зараз було намічено, так, багато важливих питань. У випадку, якщо ситуація зміниться, якщо ми не зможемо реагувати так швидко на ті виклики, які є, то чи є план Б, як то кажуть? Чи ви розрахували так, його? План Б є завжди. Для цього на форумі були, крім представників з нашої області, були представлені два експерта, спікера з-за кордону, з Америки, які показали, як у їх країні реформується система освіти. І були представники навіть однієї школи, яка являється партнером НАСА у своїх наукових проєктах. Уявіть, яке глибоке практичне навчання, що вони разом з науковцями НАСА виконують діти, так, проєкти з фізики, з біології. І ось вони розказали про підхід, який зараз впроваджується у деяких школах і навіть коледжах у Америки. І це ось те, що дозволить на перспективу, знаєте, це така, є над чим подумати, да? Це не дуже швидко робиться, будь-яка реформа, вона, ну, забирає час. Так? І їх ідеї, дуже ще такий цікавий момент, вони, звичайно, ці два спікери, вони говорили англійською мовою, але ми вже використали сучасні технології, штучний інтелект, і переозвучили їх, і вони говорили щирою українською мовою. Ми зробили відеозапис і відправили в групи всім учасникам. Так що в нас є, знаєте, такі вузелки на пам'ять, навіть якщо це буде не швидко, ми можемо передивитися, переосмислити і, коли настане час, продовжити рухатись вперед. Я вам дуже дякую за те, що відбулося, відбувається постійно в нашому місті, що ми йдемо вперед і що об'єднуються такі важливі, ключові етапи, які потрібно пройти в Україні. Так, і ми розуміємо, що на сьогодні так, але ми рухаємося вперед і буде ще краще. Тому ось за той розвиток, то ми вдячні усім представникам і влади, і бізнесу, і освіти, і що ви робите такі форми. Це якраз величезний плюс і внесок у розвиток всієї України. Ольга Цвігун, дякую, була сьогодні в нашій студії. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.